Всім привіт, друзі, і з поверненням на мій канал. Сьогодні я в секонд-хенді, в звичайному, де речі на вагу. І сьогодні за кілограм 268 гривень. Також мені цікаво порівняти речі у звичайному секонд-хенді із, наприклад, товаром в магазині «Humana». До речі, хто ще не дивився моє відео із магазину «Humana», секонд-хенду «Humana», обов'язково переходьте за посиланням, яке я залишу в дописі під відео. Ну, а наразі ми бачимо тут футболки, ось така, наприклад. Мені сподобався принт. В непоганому стані, і знову ж таки, якщо покласти її на ваги, вона буде десь витягне, точніше, десь біля 50 гривень. Тобто це не дешево для такої футболки. Вона, до речі, мабуть, що дитяча, тому що написаний розмір М, але візуально, навіть по об'єму горловини, я в неї не влізу. Речі розвішені, самі бачите як, тобто їх не дуже намагаються там вирівнювати, добре вивішувати, розвішувати і так далі. Ось, як правило, речі в такому стані, як ви зараз бачите, тобто достатньо зношені. Дивіться, поло Томі Хільфігер, приємний колір, все, але ж в неї стан тільки носити вдома. Далі, знову ж таки, йдуть різнопланові футболки, блузи, тобто все в кучі, скажімо так. Мені сподобався ось такий вкорочений світшот. Це більше підходить, мені здається, для спорту, так? Наприклад, вдягається на якийсь вже на якусь майку, точніше, чи на комбідрес, вдягається ось такий укорочений світшот. Ну, а стан ви самі бачите. Є ось така футболка. Колір, звичайно, вона привернула увагу своїм кольором, зелений, який зараз також один є із модних кольорів, 100% бавовна, не знаю, чи я її приміряю, подивлюся. Колір симпатичний, принт також такий, типу, модний, да? But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before. Піджак досить в непоганому стані, симпатичний. Це також на вагу. І, можливо, навіть я його примірю. Мені він сподобався. Якось так висів він, знаєте, окремо від усіх. Мабуть, теж хтось брав примірочну, приміряв, потім не повісив на місце. Тут йдуть якісь в'язані кардигани, фуксія, до речі. Це такий светр оверсайз, фуксія. Фуксія зараз також, як і рожевий, так? Ну, ви знаєте, мені все одно здається, що фуксія – це більше 2 роки тому, рік тому. Зараз уже тенденції, принаймні наступної осені, зими, більше йдуть до вінтажних відтінків. До речі, хтось запитував у мене, які це вінтажні відтінки. От загугліть і ви дізнаєтеся, що існують вінтажні відтінки. Так, в колекції Ізабель Марант осінь-зима 23-24 просто колекція бомба, і там зустрічається дуже багато саме таких відтіночків вінтажних червоних. Так, ідемо далі. Помітила я ось такий світшот, да, спортивного такий, спортивний варіант, сірий, чорний, тут колір ліловий, ці смуги, сподобався, New Look бренд, марка, точніше, ідемо далі. До речі, в секонд-хенді не стало світла, і його, воно вибивало через кожні 5 хвилин, з'являлося, вибивало, ідемо далі.
Взяла в примірочну дві речі поки що. New Look, такий світшот. Сіро-білий, тут ліловий і чорна вставка. І цю футболку зелену із черепом. Якщо чесно, такий стан речей, що навіть вже не хочеться їх міряти. Видно, що її так носили добре і застірано. Це, знаєте, хіба що купити, так ходити по дому в чужому одязі. Ну, не знаю, це мабуть, що в крайньому такому вже випадку. Тут хороше освітлення в примірочній і видно навіть ось такі є плями. Точно, мабуть, хтось фарбував волосся в цьому світшоті. Ні, я не буду це приміряти. Мені вже не подобається. Ця була класна, коли була нова. Ну і просто купити, щоб так само фарбувати в ній волосся. Або ж купити і, я не знаю, помити пол нею в під'їзді. На жаль. Наприклад, ці дві речі коштують 163 гривні. І, як ви бачите самі, це речі такі, що ну, носити тільки вдома. І то якось трохи незручно. Якщо ви щось бачите, ця футболка сама коштує десь 50 гривень сьогодні. Але хочу сказати, що в Хумані, якщо дочекатися тих днів, коли типу, все по 31, можна знайти навіть в кращому стані футболку. Тому ось таке невеличке порівняння. Цікаво, знайшла ось таку сорочку. Аутентика вакуера. Техаська якась, в техаському... мабуть, такому стилі. Дуже цікаві гудзики. Знаєте, круто. А, це типу, як навіть такі, знаєте, кармани тут є. Дуже круто, наприклад, до джинс. І техаські чоботи. Буде класно буде виглядати. Поєднати з якимось, наприклад. Так, можна вдягти бежевий блейзер, але все ж таки краще, якщо це буде бежева косуха, щось по типу косухи. Бежева чи то навіть звичайна чорна байкерська куртка. Бажано, щоб вона була з бахромою, щоб створити такий, знаєте, ковбойський стайл. Ось такі теж чоботи техаси, або ще їх називають так, ковбойські. Розмір М цієї сорочки підійшов мені просто ідеально. Вона реально незвичайна, да? Прикольна. І в мене навіть виникла спокуса її придбати, але я в той день її не купила, це було вчора. Не купила, і я ще хочу подумати, щоб не зробити, знаєте, таку хаотичну покупку. Хоча я людина творча, мені подобається експериментувати, міксувати речі між собою, експериментувати зі стилями. І якщо вже сюди, погляньте, одягти на ноги, взути, точніше, техаси або ж ковбойські чоботи, такого ж відтінку, як куртка, це вже супер образ, мені здається. І сюди не вистачає, звичайно, шляпи з широкими полями, так? Ну і бахрома сюди проситься, відверто кажучи. Ще взяла в примірочну дуже класну косуху. Так, це люкс, 650 гривень. Її ціна коричнева, така м'якенька на дотик. Ось така вона всередині, як по типу трикотажна, так? Да? І це еко-замша, ну, тканина під замшу. Але якість дуже хороша, вона настільки приємна, дуже класно лягає прямо по фігурі. Ось марка, чекайте, Just, ось така марка, розмір L. В чудовому стані. Це товар люкс, і можна подивитися склад навіть, що тут може бути написано. Так, шукаємо. 95% полієстер, так, і еластан 5%. Ну, звичайно, але вигляд в неї гарний. В прекрасному стані знайшла ось такий блейзер або ж піджак. Гудзики, все на місці. Такий рожевий меланж ніби.
блідно-рожевий колір, дуже класний жіночний. А ще мені дуже подобається, як він пошитий, його дизайн. Він здається ніби оверсайз. Так, позаду немає позаду розрізу, але отакий піджак оверсайз на весну. Наприклад, з джинсами можна одягти, мені здається. Зараз, якщо ви бачили колекцію, не пам'ятаю, Balenciaga, здається, що все оверсайз. Тому це на вагу річ. Марка Les Essentials de Daxon. Не знаю, може це Франція, якась така назва звучить якось французька ніби. Поліестер. Лайнінг. Така є підкладка, дуже в хорошому стані цей піджак. Наостанок, до речі, не могла не побачити, не помітити, тобто стан примірочної в секонд-хенді, як правило. Це, до речі, для тих, хто писав, що українці – чистоплотна нація. Ну, давайте не будемо за всіх, да, розписуватися. І, до речі, в Хумані ви такого стану примірочних не знайдете. І все ж таки, друзі, давайте закінчимо на приємній, веселій ноті. З наступаючим, дівчата, вас жіночим днем, з 8 березня, навіть якщо його десь відмінили, так, я чула, але ж все одно ми будемо поздоровляти мам, бабусь, подруг, чоловіки, я бачила, вже несуть квіти, тому, дівчата, бажаю вам гармонії внутрішньої, натхнення, бажаю вам краси, як внутрішньої, так і зовнішньої, здоров'я міцного і всього-всього самого найкращого. I like to be way my patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out.